Володимир Цемах більше не у СІЗО. Ключовому свідку у справі про збиття пасажирського Боїнга MH17 в небі над окупованим Донбасом в липні 14-го столичний апеляційний суд замінив арешт на особисте зобов'язання. 27 червня співробітники СБУ затримали Володимира Цемаха в Сніжному, що нині контролюють терористи з так званої ДНР. Володимиру Цемаху закидають причетність до терористичної організації. Як колишній командир бригади протиповітряної оборони бойовиків став головним підозрюваним у справі про збитий малайзійський Боїнг. Дивіться далі. Це Юрій Слива, суддя апеляційного суду Києва, і вже за 2 хвилини він відпустить на свободу Володимира Цемаха, зенітника терористичної ДНР, екс-керівника протиповітряної оборони бойовиків і єдиного свідка у справі про збиття малайзійського Боїнга MH17 у небі над окупованим Торезом. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича від варти в залі суду негайно. В порядку статті 194 КПК України покласти на Цемаха Володимира Борисовича строку на 60 днів, але в межах строку досудового розслідування наступні обов'язки. Прибувати на виклик до слідчого, якому доручення проведення досудового розслідування кримінального провадження, до суду, до прокурора. Не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає чи перебуває, без дозволу слідчого, прокурора суду. Повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Це рішення апеляційного суду відпустити Цемаха із СІЗО може стати для нього смертним вироком. За словами прокурора Олега Пересади, Росія будь-що намагається знищити будь-які докази її причетності до катастрофи з Боїнгом, і свідки Кремлю точно не потрібні. Може бути загроза, оскільки досить багато уваги пану Цемаху приділяється, особливо в контексті розслідування збиття Боїнгу малайзійських авіаліній. І, як я зазначав в суді, він є важливим елементом встановлення істини у цьому провадженні. Ну і ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. Вдерлися до квартири, вдарили по голові руків'ям пістолета і накачали психотропною снодійною речовиною. Цю майже детективну історію свого затримання сам Володимир Цемах розповідав по відеоконференц-зв'язку у суді. Співробітники СБУ і справді приїхали 27 червня за ним в окуповане Сніжне за те, що той воював на боці терористичної ДНР. І не дарма. На відео, знятому бойовиками ще в 2015-му, Володимир Цемах, або просто Борисович, як його називають на теренах неіснуючої Новоросії, хизується, як у липні 2014-го розгромив колону українських військових. 2 танка шли на прорыв по вот этой дороге. С поля вылетели еще БМПшка-2 и БТР. И Сережа Соловей – это просто достоин героя, который отработал эти танки, БТР и БМП. І це було не єдине шокуюче зізнання Цемаха в тому самому відеоролику. Начальник терористичної ПВО Борисович зізнанням справи розповідає, як падав збитий малайзійський Боїнг і як потім він хвацько ховав зенітну установку БУК. Здесь Боинг падал, начиная с Петропавловки и до Грабова. Это большой довольно разлет, километров на 10. Это он падал. Я этого пацана вытаскивал, я это прятал. І це був, ймовірно, той самий БУК, з котрого у липні 2014-го і збили пасажирський Боїнг MH17. На тому облавку було 298 людей. Вже не просто терорист ДНР, а ключовий свідок у справі збитого MH17 Володимир Цемах, за інформацією розслідувального видання Bellingcat, став головним претендентом на обмін. За нього Росія нібито погодилась віддати кількох політичних бранців Кремля. Слідчі з Нідерландів, котрі розслідують збиття MH17, лише 2 дні тому заявляли, хочуть допитати Володимира Цемаха, доки він в Україні. Сьогодні ж, за даними Генпрокуратури, щойно вийшовши із СІЗО, Цемах може повернутися додому в окуповане Сніжне, і знайти його там міжнародним розслідувачам буде геть непросто. Тетяна Сулій, Заман, АТР.
Нідерландські слідчі відреагували на рішення Київського суду звільнити Цемаха. Речниця міжнародної слідчої групи Брехтє Ван де Мосдейк припустила, що тепер поговорити з підозрюваним буде складно, і висловила побажання, щоб Володимир Цемах залишався в Україні. Коментувати звільнення свідка вона відмовилася, зазначила лише це рішення України, рішення українського суду. Міністр закордонних справ Нідерландів Стеф Блок заявив, що останні повідомлення з Києва викликають багато питань. Тим часом депутатка Європарламенту від Нідерландів Каті Пірі назвала звільнення Володимира Цемаха тривожним сигналом. А напередодні 40 депутатів Європарламенту, зокрема і Каті Пірі, звернулися до президента України з закликом не обмінювати колишнього бойовика так званої ДНР Володимира Цемаха, адже він є одним з ключових свідків у розслідуванні катастрофи Боїнга рейсу MH17 в небі над Донбасом в липні 2014 року. Пан Цемах є підозрюваним у кримінальному розслідуванні щодо збиття MH17. І доступ до нього та його свідчення спільній слідчій групі мають надзвичайну важливість для судового переслідування з боку країн, які беруть у ньому участь. Усі країни, які мають можливість сприяти розслідуванню та судовому переслідуванню відповідальних, повинні повністю співпрацювати зі слідством. Через звільнення фігуранта справи MH17 Володимира Цемаха Національний корпус пікетував апеляційний суд у Києві. Десятки активістів зібралися, аби висловити свою незгоду з таким рішенням української Феміди. Пікетувальники розтягнули банер зі словами «Апеляційний суд – посібник терористів». Вигукували гасла «Цемаха за ґрати» та «Суд – посібник терористів». Дійшла справа і до фаєрів. Вони також палали під будівлею суду. Активісти вимагали від суддів пояснень такого рішення, однак до мітингарів ніхто не вийшов. Я певен, що Володимир Цемах навіть не має бути присутній у списку на обмін. Якого біса? Ми міняємо терориста, який, знову ж таки, наголошую, винен у загибелі 298 людей, на, наприклад, наших моряків, яких незаконно, злочинно затримала Російська Федерація.